11 червня засідала тимчасова контрольна комісія з перевірки діяльності міського голови Слов'янська. На порядку денному три питання – про діяльність комунальних підприємств АТП, благоустрій та УЖКГ. Розпочали говорити про діяльність КП АТП. Іллю Мілевича запитали про кошти, які витрачає підприємство на пальне. Втім, одразу між директором та заступником міського голови Слов'янська зав'язалась словесна перепалка. Договори по поставці топлива. І через непродовжительне час заключили нові договори з цінами на 5 гривень більше. Да. Може бути, якщо б ви таких маніпуляцій не робили, може бути і прибуль більше б у вас була, да? Все-таки топливо покупати дистопливо по 21 гривні вигідні для підприємства, а не по 26. Хорошо, давайте, вот смотрите, я знав, що буде цей вопрос. Ну, естественно, потому что это не вы задали вопрос, я уже отвечу. Все, замолчите, пожалуйста, дайте ответить. Ведите себя корректнее, пожалуйста. Вы директор коммунального предприятия, а не частной лавочки. Ведите себя, пожалуйста, достойно. Не закрывайте рот пока еще заступнику миского головы. Не говорите, не повышайте на меня голос. Иди в Фейсбуке, напиши что-нибудь, давно тебя там не было. Цена была 19,21 гривна. К марту месяца цена возросла до 21 гривни. Все согласно законодательно, ничего никто не нарушал. Коли емоції вщухли, Ілля Мілевич розповів, скільки всього сміттєвих баків потрібно для Слов'янська, чому їх не вистачає та куди з КП АТП ділась частина техніки. В якому документі можна побачити, що підприємству дійсно необхідні приобретение контейнеров в этом году. Есть такой документ, я не знаю, изучали вы или не изучали, схема санитарной очистки места. Потребность, согласно схеме санитарной очистки на Славянск, одно число контейнеров, а на всю громаду этот документ еще никто не разрабатывал. А хорошо, на город вы знаете, сколько надо контейнеров? Сколько? 6609. 6609 – это приобрести нужно? Нет, надо всего. Вы меня спрашиваете, потребность в городе, я вам говорю 6609. А сколько есть сейчас? Вот, есть сейчас 535 контейнеров. Були у народних обранців питання і до спеціалістів КП «Благоустрій». Основне – це чому підприємство має на балансі свою техніку для перевезень піску, але не має її у підприємців, тим самим витрачає більше бюджетних коштів. У вас є на базі комунального підприємства на балансі техніка, яка може перевозити пісок? Ми своєю технікою возимо і своєю, і нанімаємо техніку. Діло в тому, що ви зараз говорите, то, что мы нанимали технику для перевозки песка. Это было как раз, упоминали на этом неделе, чтобы завести на кладбище. Вы знаете, видели, какая была погода. Дошли дожди. Когда шли дожди, мы не смогли завозить. Наняли мы еще машину частного предпринимателя и завозили этот песок прямо на кладбище. А в договоре? А в договоре? Что в договоре? А в договоре, куда песок подрядчик должен был везти? Я сейчас не помню, не буду. На улицу Сользаводскую, 6А. Ну, если мы завезли на кладбище, ничего страшного нету. Згодом депутати на комісії озвучили, що планують звертатись до контрольно-ревізійної служби України для перевірки діяльності комунальних підприємств Слов'янська.